той шлях, який ми вибрали, і той шлях, який ми йдемо, є єдино правильний. В тому числі і в питанні енергетики. І вчора на енергетичній панелі, і під час моєї зустрічі з віце-президентом з питань енергетики, Європейська комісія, Сполучені Штати Америки і наші західні партнери чітко відзначили єдиноправильний шлях як ціноутворення і тарифоутворення, так і реформування системи Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Окремо я хотів би зазначити, що, звичайно, що підняття і зміна цін і тарифів повинна супроводжуватися в першу чергу програмами з енергомодернізації. Єдиноправильний шлях, як зменшити вартість тепла і, відповідно, газу для населення, був зроблений в країнах-членах Європейського Союзу. Менше споживаєш – менше платиш. І тут наші західні партнери підключились до того, щоб дати значні інвестиції в енергомодернізацію, в ізоляцію будинків. І ще раз нагадаю, що уряд прийняв рішення про те, щоб компенсовувати від 20 до 40% вартості проєктів по енергоефективності як на придбання котлів, так і на утеплення як будинків, так і квартир. Відповідальний за цей проєкт Ощадбанк, кошти державного бюджету виділені, і тому я звертаюсь до українців з тим, щоб доки зараз почнеться літо, щоб ми його не профукали. Ми вже зараз повинні готуватися до зими. В тому числі і закуповувати газ, і закачувати газ в сховища по найдешевшій ціні. І так само виділяти кошти для того, щоб громадяни в своїх оселях змогли провести енергомодернізацію, зменшили обсяги споживання газу і тепла, і платили тільки за те, що вони отримують.